тривалість часу роботи над тестом збільшена до 4 фізичних годин. У нас на Волині було зафіксовано лише 2 порушення. Одне з них – це дійсно спроба використати телефон. Було обурення в суспільстві. Чому історія вибірковий, а не обов'язковий предмет? Прохідний бал – це 10% від максимально можливої. Був в минулому році, в цьому році 15%. Обов'язково треба дочекатися офіційних результатів, які надійдуть на початку липня. Буває, що звертаюся до батьків і прошу щоб вони йшли хвилюватися десь на вулицю, щоб вони просто навіть не хвилювалися біля дітей. Дітям передається хвилювання. Вітаю! Для більшості абітурієнтів та їхніх батьків розпочинається хвилюючий момент, адже зовсім скоро складання НМТ-тесту. Про цьогорічні нововведення та складнощі при вступі розповість завідувачка відділу ЗНО Алла Корнейко. Добрий день! Вітаю! Справді, хвилюючий момент і для абітурієнтів, і для їхніх батьків. Я знаю, що розпочалася вже реєстрація на НМТ-тест. Розкажіть, будь ласка, до якого моменту вона триватиме? Дійсно, підготовка до національного мультипредметного тестування 2024 року вже буквально в активній дуже фазі. Реєстрація розпочалася 14 березня, триватиме до 11 травня. В ході реєстрації вже зараз ті, що зареєструвалися, вже мають можливість раптом побачить, що якісь зробили помилки, вносити зміни в реєстраційні дані. І можливості вносити зміни в наших учасників будуть до 15 квітня. Здавалося б, часу ще трішки є, але я би радила тим нашим глядачам, які планують цьогоріч брати участь у тестуванні, все ж таки не затримуватися. Ми маємо статистику, ми бачимо, як відбувається реєстрація. Вона зараз, темпи реєстрації трішки призупинилися. В перші дні були дуже активні, зараз трішки прозупинилися. Але ми очікуємо, що всі бажаючі матимуть можливість зареєструватися, адже дійсно час для реєстрації ще є. А коли студенти зможуть отримати запрошення на проходження? Ті, що реєструються в основний період, це саме той період, який я озвучила, з 14 по 11 квітня, вже 8 травня чи до 8 травня матимуть у своїх персональних кабінетах запрошення на тест. Відразу, принагідно, оскільки ми заговорили з вами про запрошення, я хочу відразу сказати, що проведення тестування в тих умовах, в яких ми живемо, в складних умовах повномасштабного вторгнення, передбачає певні особливості. І я хочу звернутися до наших потенційних учасників, коли вони отримають запрошення, озвучувати, ділитися в соцмережах інформацію про те, коли, де і на яку годину вони будуть складати тест, не варто. Ми вже ось від 22-го року ми маємо чітке правило нерозголошення інформації про пункти, конкретні адреси, конкретні дати, конкретні години проходження тестування. Менше ворог має інформації, тим більше шансів, що тестування може пройти в більш-менш нормальних умовах, без якихось зовнішніх психологічних подразників для наших учасників. Адже, наприклад, у тестуванні 23-го року було 2 дуже потужні хакерські атаки. І якщо нас зараз слухають і дивляться ті, хто складав тест в минулому році, вони, напевно, це знають, вони це пам'ятають, були дійсно 2 це найпотужніших тестування, коли величезна проблема була з програмою саме через зовнішнє втручання. Які наслідки можуть бути такого, що от буде таке хакерське втручання? Мені навіть би не хотілося говорити про те, що таке може бути, але загалом передбачено, звичайно, процедурою передбачено. Адже крім основної сесії національного мультипредметного тесту є ще додаткова сесія. Якщо з об'єктивних причин, з причин, які не залежать від учасника, будь-який учасник, чи це весь пункт, чи це одна людина, не зможе скласти тест у той день, на який отримає запрошення, то тільки це мають бути дійсно об'єктивні причини. Не проспав, а серйозна причина, яка не залежить від волі власне учасника. В такому випадку цей учасник, маючи підтверджуючі документи, може претендувати на участь у додатковій сесії. І ще встигнути отримати результати тестування для того, щоб взяти участь у цьогорічній вступній кампанії. Які цьогорічні нововведення є?
Ми маємо дуже серйозні нововведення цьогорічного НМТ в порівнянні із вже звичними, ну, попередніми двома роками. Насамперед, це збільшення тривалості тесту, ну і збільшення кількості предметів. Наші учасники в 2022-2023 році виконували 3 предмета, ну, там, у визначений час, причому цей час був такий порівняно невеликий, що була можливість проходити тестування у 2 зміни. В 2022-2023 році учасники НМТ в своїх запрошеннях відразу бачили поміточку, чи це перша зміна роботи пункту, чи друга зміна роботи пункту. Цьогоріч тривалість часу роботи над тестом збільшена до 4 фізичних годин, тобто 240 хвилин. Це стало необхідним в зв'язку з тим, що розширився сам зміст тесту, додалися предмети. Ми маємо цьогоріч 4 предмета. Саме збільшився обов'язковий блок. Обов'язковий блок – це визначені предмети. В 2024 році це буде українська мова, математика і історія України. І четвертим предметом буде додатковий предмет. Вибірковий предмет, верніше. Цей вибірковий предмет вже вибирає кожен учасник довільно із великого списку, із 9 предметів. Цей список цьогоріч також розширений. Наприклад, додались такі предмети, яких не було у 2023 році, як українська література чи географія. Їх не було у минулому році. Наступним нововведенням буде те, що наші учасники, оскільки 4 години роботи – це чиста робота, це без організаційних і процедурних моментів, то взагалі час досить тривалий. І зрозуміло, що напевно, що буде якась втома. Тому для наших учасників процедурою передбачено буде перерву. Ми вперше будемо проводити зовнішнє оцінювання, адже НМТ – це такий самий варіант зовнішнього оцінювання, тільки в іншому форматі. Коли посередині тесту буде для всіх абсолютно учасників оголошуватися 20-хвилинна перерва. Це буде після 2 перших годин роботи. В зв'язку з тим, що буде перерва, коли програма комп'ютерна буде зупинятися, щоб не було якихось зловживань, я хочу відразу заспокоїти всіх наших потенційних учасників, не може бути такого, що нам оголосили перерву, а в іншому пункті працюють. Ні. Буде обов'язково зупинятися програма після перших чистих 120 хвилин роботи. Зупиняється програма в усіх пунктах, в усіх аудиторіях. На 20 хвилин учасники залишають аудиторію, мають можливість пройти, сходити до убиральні, чи, можливо, навіть перекусити. І це дозволятиметься їм цьогоріч. А через 20 хвилин вже наступних 2 години роботи. І тут зразу є певна проблема. Наші учасники, які складали НМТ у 22-му і у 23-му році, звикли, що хоча в них є визначений час, але це загальний час, вони володарі свого часу. Тобто, я працюю там 20 хвилин над одним предметом і решту часу над двома іншими. В поточному році буде трішки інакше, адже у перші 2 години наші учасники виконуватимуть виключно українську мову і математику. У другі 2 години після перерви – історію України і вибірковий предмет. Тобто розподіляти довільно час можна буде лише в межах отих 120 хвилин. Не всієї тривалості роботи над тестом, а тільки в межах тих 120 хвилин. Ну і ще процедурно буде одна відмінність. Ця відмінність полягатиме в тому, що в 2024 році буде повернуто практику використання у пунктах тестування металодетекторів. Металодетекторами в системі ЗНО ми користувалися. І ми користувалися ними, коли визначалося саме оте дотримання правил проходження тесту всіма учасниками. Що мається на увазі? Мається на увазі неможливість використовувати телефони, гаджети, якісь інші джерела інформації чи носії інформації. І наші колишні учасники ЗНО паперового знають, що була процедура, коли посередині тесту, зупинялася робота, заходив представник поліції і охорони в супроводі відповідального за пункт тестування і проводив перевірку з допомогою металодетектора всіх абсолютно учасників пункту. Тобто, знову ж таки, не вибірково, а всі учасники в однакових умовах. В 2022-2023 році не було металодетекторів, у 2024-му буде повернення до металодетекторів, оскільки в минулому році було зафіксовано досить значний відсоток порушників серед учасників тестування, які пробували скористатися телефонами. Це не на Волині.
У нас на Волині було зафіксовано лише два порушення. Одне з них – це дійсно спроба використати телефон. Інше порушення – це взагалі шпаргалка написана на колінах, тобто не пов'язано з металодетектором. Ну, але рішення прийнято головним організатором тестування, Українським центром оцінювання якості освіти, і ми будемо того чекати. Справді, нововведень досить багато. Давайте розберемо більш детально саме про предмети. Четвертий предмет. Чому з'явилась така необхідність додати обов'язковий четвертий предмет? Взагалі, коли у 23-му році було сформовано обов'язковий блок з української мови і математики, а історія, яку ми розуміємо зараз, значення історії, зараз особливо, коли ми перебуваємо в стадії гарячої війни, коли ворог постійно екзистує, потенційно хоче нас знищити, то зрозуміло, що історія, історичне наше минуле, розуміння історичного минулого, історичних процесів і того, що ми самодостатня нація і маємо абсолютне право на самостійне існування, це має бути в кожного українця, в кожного громадянина. Будь-хто, хто пов'язаний з шкільною освітою, вам скаже, що останнім часом, напевно, історії приділялась неналежна увага в наших школах. І зараз ми повертаємо, я маю на увазі в шкільній програмі, і ми зараз повертаємося до свідомлення того, наскільки це важливо, наскільки важливо нам всім знати історію. Коли в 23-му році історія стала вибірковим предметом, то було обурення в суспільстві. Чому історія вибірковий, а не обов'язковий предмет? Ну, тому, напевно, організатори, тому наше міністерство, наш регулятор і вирішили, що у поточному році історія буде включена до блоку обов'язкових предметів. А вибірковий предмет залишається, тому що кожен наш учасник формує для себе під власні уподобання, під власне бачення перспектив навчання, ну, в подальшому, куди буде вступати, яка спеціальність, кому більше до душі, ну, і, зрештою, під власні знання, хоче формувати сам отой комплекс завдань, які буде виконувати. І тому четвертий предмет, вибірковий, таки мусив залишитися. Вибірковий блок залишився. Тобто четвертий предмет получився у нас, також, що чотири предмети наші учасники будуть виконувати за рахунок того, що основний блок було розширено обов'язковою історією України. Я ознайомилася з тим, що абітурієнти і батьки почали висловлювати невдоволення, навіщо робити обов'язкову математику, якщо можна зробити українську літературу. Чому зробили обов'язково математику? Ви знаєте, математика, увага до математики в нас в освітній системі зростає вже давно. Чесно кажучи, в цивілізованому світі математичні знання, вони є, ну, не відірваними від реального життя. Математичні знання, вірніше, оволодіння математичними компетентностями дає можливість розвивати логічне мислення, аналітичне мислення, навіть частково і критичне мислення. Математика в повазі, в пошані в освітніх системах цивілізованих країн. Ми хочемо підкреслити, що ми теж сучасна цивілізована країна. І більше того, деякі дослідження, проведені в останній час, продемонстрували, що рівень математичної компетентності в наших здобувачів середньої освіти не належний. І напевно, що через введення математики як обов'язково предмету до ось цього блоку обов'язкових тестувань, ну, можливо, трошечки може посприяє вирішенню проблеми. Саме тому, що більше уваги буде приділятися опануванню ось тими, про які я кажу, математичними компетентностями, точними такими компетентностями у наших здобувачів освіти. Коли я говорю про останні дослідження, я маю на увазі, наприклад, ПІЗА. В 22-му році, в грудні 22-го року, було оприлюднено національний звіт проведеного у 22-му ж році основного циклу дослідження, це міжнародне дослідження якості, можемо говорити, якості базової освіти ПІЗА, дослідження, в ході якого аналізується сформованість компетентностей різних, і математична грамотність у 22-му році була провідною. Дослідження міжнародне, участь в ньому бере понад 80 країн. Ми долучились до цього дослідження ще в 16-му році, саме для того, щоб бути одними з цивілізованих, розвинутих, прогресивних країн. І
ми можемо порівняти свій стан розвитку саме математичної грамотності у здобувачів загальної середньої освіти з тим, як відповідні показники демонструють здобувачі освіти в інших країнах. Ну і ми бачимо, що нам є на кого рівнятися, нам є куди прагнути. Ми не найгірші, відразу хочу сказати, не треба посипати голову попелом. Ми досить непогані результати показуємо з огляду на обставини, в яких ми живемо. Жодна з країн ПІЗА, які брали участь у дослідженні у 22-му році, не воює в активній фазі. Ми в умовах такої страшної війни, наші учасники дуже часто проводили тестування навіть в укриттях і показали рівень не критичний, низький, буду чесно, але не критичний. Ми маємо потенціал. Я думаю, ми маємо можливості виправити цей рівень. І тому увага до математики, я думаю, нам треба бути готовим до того і звикнути. Увага до математики зараз буде, напевно, тільки збільшуватися. До речі, якщо нас дивляться мої ровесники, вони можуть згадати, коли ми вчилися, це був закінчення Радянського Союзу, ми складали іспити з математики. У нас іспити з математики, причому, були впродовж шкільного періоду. От я особисто складала іспити, починаючи, по-моєму, з 6 класу щорічно. І алгебра, геометрія була. Не треба боятися, не треба боятися, треба просто бачити, що є завдання, і, напевно, до них готуватися. Також момент про збільшення часу тривалості. 4 години. Чи не надто багато це для студентів, майбутніх студентів, точніше? Чи не буде їм складно? Їм буде складно з точки зору, що це надто тривалий час, коли треба безперервно, інтелектуально, потужно працювати. Це буде складно. Але я більш ніж впевнена, що буде у нас, коли буде тривати тестування, що будуть у нас звернення про те, що часу мало, що не встигли виконати, не встигли належним чином зробити всі завдання чи ще якісь інші претензії. Справа в тім, що учасник, який виконає роботу раніше, він може припинити роботу і, скажімо, якщо це перша частина, перший період, перший етап, перша двогодинка, і може спокійно відпочити, дочекатися до перерви, потім виконати другу частину раніше і йти. Учасника не тримають геть до завершення часу саме в аудиторії. Але ті, хто хоче максимально показати свій найкращий результат, я думаю, що їм цього часу ще може і бракнути навіть. Чому не можна розділити? От один день, один предмет. Я вас розумію. Справа в тім, що національний мультипредметний тест було запрограмовано і визначено як єдино можливий, коли почалося повномасштабне вторгнення. І важливим аспектом, який призвів до того, що цей тест став дійсно єдино можливий в тих умовах, це було те, що учасники один раз приходили в пункт тестування. Я розумію, що трішки в різних умовах живемо у нас тут на Волині і умовно в Харкові. Питання безпекові надзвичайно гостро стоять. І тому зменшити кількість приходів учасників в пункт тестування – це на благо учасникам тестування з точки зору безпеки. Менше разів приходиш, менше піддаєшся небезпеці, менше піддаєшся певним загрозам. Окрім того, а уявіть собі, що розподілено буде це тестування на 2 чи на 3 дні, а в якісь дні будуть тривоги, потужні, тривалі, чи якісь ті самі хакерські атаки, треба буде переносити на додаткову сесію. Тобто в даному випадку збільшення кількості днів роботи учасників пункту тестування, воно може тільки ускладнити нам роботу. Я більш ніж впевнена, що після перемоги ми повернемося, можливо, до зручнішого для наших учасників формату. От чим зараз дуже згадують з такою ностальгією паперове ЗНО? Це ж так було добре. Готуєшся до одного предмету, прийшов, його виконав і все. Готуєшся до наступного предмету. Це так звані предмети. Тестування. Зараз ми говоримо тільки про єдине можливе, як про комплексний тест. Комплексно прийшли, одноразово виконали,
і все, і далі ми вже тоді трішки спокійні, хоча б за цей склад учасників пункту тестування. Готуємось до наступного дня, коли прийдуть нові учасники в пункт тестування. І, до речі, в зв'язку з тим, що наші учасники приходять, їх дуже багато, вони приходять в один день, і ми робимо маленькі пункти тестування. У нас, коли під час традиційного паперового ЗНО були величезні пункти, там на 20 аудиторій, по 300 учасників, цьогоріч є чітка вимога. В пункті має бути не більше 60 учасників. 60 учасників плюс працівники пункту тестування, щоб однозначно розміститися в укритті, коли повітряна тривога. Ну і такою меншою кількістю учасників легше оперативно їх перемістити в укриття, раптом якісь такі безпекові нюанси з'являються. От повітряна тривога – теж важливий момент. Як діяти, якщо впродовж тих 4 годин розпочинається повітряна тривога? Який алгоритм дій буде як у викладачів, так і у абітурієнтів? Також прописано, пророблено, розроблено алгоритм дій. До речі, вже є порядок організації проведення національного мультипредметного тесту. Він доступний. Він на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, в закладочці «Вступні випробування 2024». Всі батьки, учасники потенційні або зацікавлені громадяни чи освітяни можуть прочитати цей порядок. І там чітко прописано алгоритм дій. Коли починається повітряна тривога в області, зупиняється робота в усіх пунктах тестування області. Буквально в нас є чітко, нам фіксують координатори з Львівського регіонального центру годину-хвилину, коли почалася робота, і ми зупиняємо програму. Програма блокується, ніхто не може працювати під час повітряної тривоги. Заблокована програма, учасники залишають свої робочі місця, беруть свої речі особисті, спускаються в укриття, знову ж таки, в супроводі інструкторів, старших інструкторів і відповідальних за пункт тестування. Всі працівники пункту тестування також переходять в укриття. В укритті ми намагаємося контролювати, щоб учасники не користувалися телефонами, для того, щоб все-таки дотриматися академічної доброчесності, але перебуваємо в укритті до завершення повітряної тривоги. Після завершення повертаємося назад в пункт тестування. Після того, як всі займають свої місця, всі учасники, які були в укритті, тоді іде сигнал до відповідального, відповідальний запускає програму. І знову ж таки, всі мають однакову кількість часу для роботи над тестом. Ніхто не обділений, ніхто не зазнає якоїсь дискримінації саме з цього питання. Ми ж знаємо, що тривога може тривати як і 15 хвилин, так і 2 години. Так. Чи не залежить це? В попередні роки у нас була чітке обумовлення, що тривалість тривоги, яку ми можемо перебути в укритті, щоб потім ще продовжити роботу, має бути орієнтовно до 1,5 години. 75-90 хвилин. В поточному році такої фіксації поки що немає. Ми будемо в узгодженні працювати з регіональним центром, а він, в свою чергу, з Українським центром оцінювання якості освіти, і будемо визначати, скільки часу ми можемо дозволити собі після тривоги побути в укритті, щоб потім ще продовжити роботу над тестом. Адже, дійсно, 4 години тестування – це і так вже дуже довго. З іншого боку, нам трішки полегшує роботу те, що немає другої зміни. В минулому році, позаминулому, ми знали, що є друга зміна. І коли тривога була в першу зміну, то, звичайно, ми дуже фіксували час, адже треба було встигнути, щоб закінчили роботу учасники першої зміни, щоб відбулася зміна, провітрювання, елементарна підготовка пункту до другої зміни, і щоб вчасно почалася робота другої зміни. Цьогоріч немає другої зміни. Можливо, це також буде певну роль відігравати. Хоча фактор той, що перебито для учасника робота, от він такий залишатиметься. Ну, але цей фактор не від нас залежить. І він вже має дворічну давність. І в 22-му році було те, що повітряна тривога перебивала, скажімо так, завзяття наших учасників, які працювали, виконували роботу. І в 23-му році було. В 23-му році в нас був один день, коли дві повітряні тривоги під час однієї зміни були для учасників. Дуже добре пам'ятаю той день і можу тільки подякувати нашим дітям за їхню стійкість. Вони такі стійкі солдатики, вони абсолютно чітко, абсолютно стійко виконали свою роботу. Ходили двічі, ходили в укриття, поверталися і далі працювали. Це справді складно. Це складно, так. Складно. Безперечно, це складно. Який буде прохідний бал?
Загалом, коли ми говоримо про національне мультипредметне тестування, ми говоримо про прохідний бал, який є досить умовним. Що таке прохідний бал? Ну, взагалі в системі зовнішнього оцінювання є таке поняття, як пороговий бал. Пороговий бал – це бал, який може набрати найменш підготовлений учасник для того, щоб все-таки могти стати абітурієнтом. Так визначалося. Коли ми говоримо про от, власне тестування НМТ, ми говоримо про мінімальний бал, який прирівнюється до 100 балів у 100-200 бальній шкалі. Я трішки поясню. Оцінювання наших учасників, оцінювання їхньої роботи відбувається таким чином. Кожен предмет оцінюється окремо. В тестових балах. Максимальна кількість, максимально можлива кількість тестових балів є на сайті УЦОЯО, на різних освітянських ресурсах, це можна визначити. Це абсолютно різна кількість. Наприклад, якщо мені не зраджує пам'ять, з історії України максимально можна набрати 54 бали, а з іноземної мови 32. Ну, от різні, я не буду зараз пригадувати, бо різні бали з різних предметів. Але ця інформація доступна. Так от, ось та максимально можлива кількість балів, вона прирівнюється до 200 балів. А мінімально можлива кількість балів, яку можна прирівняти до 100, це 15% від максимально можливої. Тобто математично визначаємо 15% від, наприклад, 54, якщо я правильно думаю, то це буде 8 балів. Я можу помилитися, якщо присутні математики, я гуманітарій, може присутні математики зараз скажуть, що я неправильно порахувала. Ну, але, знову ж таки, ця інформація також доступна. Також тут є трішки ускладнення в порівнянні з 23-м роком, бо в 23-му році було 10% максимально, прохідний бал, це 10% від максимально можливої, був в минулому році, в цьому році 15. Тобто нашим учасникам, крім того, що один додатковий предмет, крім того, що довше, крім того, що, ну, напевно, що складніше, через оту перерву, може навіть, так ще й на додачу треба трішки краще попрацювати, для того, щоб омріяних 100 балів отримати. А чому 100 балів нам треба? Тому що отримані в тестових балах результати треба перевести в шкалу 100-200 балів, бо при вступі приймаються результати в шкалі 100-200 балів для формування конкурсного балу. Щось дуже складно. Складно, складно. Дуже, але складно. Є таблиці переведення. До речі, наші учасники зразу після завершення роботи, виключаючи, ну, натискаючи на кнопочку «Так, завершити роботу», отримуватимуть результат. Вони будуть бачити. Одразу ж. Одразу. Вони будуть бачити тестові бали. Українська мова, там, умовно, ви отримали 20, історія, ви отримали там 40 чи 50, такий предмет ви отримали стільки і так далі. І тоді оці цифри, головне в голові, там, чи як написати, занести додому, відкрити спеціальні таблиці. Таблиці переведення тестових балів у 100-200 бальну шкалу є. Ця таблиця – це додаток до порядку прийому до закладів вищої освіти. Нещодавно прийнятий документ, порядок прийому до закладів вищої освіти у 2024 році. Одним із додатків є оця таблиця переведення. І треба просто-напросто подивитись по цій табличці. Я з українського отримав стільки-то балів, що це відповідає? О, 200 балів, я прекрасно склав тест. Тобто я правильно зрозуміла, не потрібно очікувати результату. Його можна одразу отримати. Дякую, що ви задали це питання. Треба обов'язково очікувати результату. Переведення особисте – це для себе. Я заспокоїлася, я подивилася, прекрасні я бали, маю все. Я зробила це, так би мовити, вручну. Але обов'язково треба дочекатися офіційних результатів, які надійдуть на початку липня в особисті кабінети наших учасників з кожного предмету. Чому цього треба дочекатися? Можуть бути різні обставини. Наприклад, в 22-му році була обставина, коли одне з питань одного предмета було не дуже коректно сформульовано. І після того, як учасники склали тест, ну, почали надходити зауваження і апеляції навіть до формулювання завдання. Експертна комісія дійсно встановила, що так, завдання сформульовано було не дуже коректно, відповіді не дуже коректно було запропоновано, і тому це могло зашкодити нашим учасникам. І було прийнято рішення, що цей предмет, чи, верніше, це питання не бере участі, так би мовити, для всіх. І для тих, що правильно відповіли, і для тих, що неправильно відповіли. Всіх вивели
потрапили в однакові умови. І далі вже тоді для всіх було, наприклад, з цього предмета не 20 завдань вираховувалися ті максимальні бали, а від 19 завдань. І тоді те, що я прийшла по таблиці, переведення порахувала і одну цифру думала, в офіційний документ офіційно надійшла трошечки інший результат. В мене був телефонний дзвінок від батьків одного абітурієнта саме з цього приводу. Коли сказали, ми от прийшли після тестування, дитина перевела бали по таблиці, подивилася, що такий результат, а на сторінку офіційно надійшли інший результат з того предмета. Що це таке? Ну і ми з'ясовували, чому це так сталося. Зрештою, було пояснення, було аргументація від Українського центру оцінювання якості освіти, яка базувалася на заключенні експертів і так далі. Тобто все-таки дочекатися треба офіційних результатів. Для себе перевірочку зробити, оце переведення, щоб просто заспокоїтися, що ти маєш більше як 100, і ти можеш однозначно в поточному році брати участь у вступній кампанії, вступати до університетів. Але офіційний результат на особистій персональній сторінці – це офіційний результат. Теж мені завжди було цікаво, хто більше переживає. Абітурієнти чи батьки? Хто частіше звертається за порадою? Ви знаєте, чесно скажу, більше переживають батьки. Дуже часто перед тестуванням я навіть буваю, що звертаюся до батьків і прошу, щоб вони йшли хвилюватися десь на вулицю, щоб вони просто навіть не хвилювалися біля дітей, дітям передається хвилювання. Буває, що приходять до нас батьки з абітурієнтами, ну, до нас в пункт тестування за якоюсь консультацією. Так навіть дуже цікаво спостерігати, дуже спокійно поводить себе потенційний абітурієнт. І мало не на грані панічної атаки мама. Умовно. Але всі ці хвилювання від недостатньої інформації. Як тільки потенційний учасник отримує повну інформацію, вичерпну, зрозумілу, тоді хвилювання трішки зменшується. Тому що ти розумієш, що ти знаєш, наприклад, процедуру, ти знаєш, що як робити, куди йти, на що дивитися, як сформувати той кабінет, до кого звернутися. І далі вже залежить суто від мене, наскільки я маю знання, наскільки я можу зосередитися і ті знання викласти. Це трошки менше, скажімо, таких тригерів. Бо тригерить все. Тригерить те, що я можу не знати відповіді на запитання, і те, що я можу неправильно натиснути на кнопку, і те, що я можу не в той пункт прийти, і те, що я можу спізнитися. То тому треба виключити те, що можна виключити. Абсолютно по організації, з приводу процедури, максимально для себе все з'ясувати, потелефонувати, прийти, поцікавитися, написати. До речі, ми створили телеграм-канал ЗНО Волинь, наш відділ. Ми надаємо там, даємо відповіді на запитання. В коментарях ми розміщуємо новину, і в коментарях ставлять запитання. Ми даємо відповіді на запитання, які йдуть від наших абітурієнтів. Тому я закликаю всіх наших глядачів, якщо серед них є такі, що хочуть якісь запитання задати, не знають, куди звернутися. Ну, по-перше, Винниченка 31, як я вже казала, реєстраційний пункт. По-друге, телеграм-канал ЗНО Волинь. Ну, і зрештою на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і Львівського регіонального центру в розділі «Пункти реєстрації» є не тільки адреса, а ще й телефони нашого реєстраційного пункту, тому я не буду зараз в ефірі озвучувати, все одно не запам'ятається, а подивитися на сайті можна і телефонувати, ми максимально все розкажемо. Хотіла б на майбутнє зазирнути. Чи думалося про те, аби повернути після перемоги ЗНО? Я скажу вам, ну, знову ж таки, майбутнє треба залишити майбутньому, але на наших внутрішніх нарадах мова йде про те, що швидше всього повернення до паперового ЗНО не буде. Паперове ЗНО – це було складніше логістично, це було складніше за організацією. Люди, які дотичні до організації ЗНО, знають, що ми щороку для того, щоб провести ЗНО, організовували 60-70 пунктів тестування. Зараз, коли ми проводимо НМТ, то ми, ну, наприклад, в минулому році у нас було 25 пунктів тестування на всю область. В цьому році ми думаємо, що буде, ну, 30-32, максимум 35 пунктів. Це наскільки менше.
менше пунктів, менше задіяних людей. Для того, щоб організувати роботу пункту, треба педагогічних працівників відволікати від їхньої основної роботи. Вони йдуть працювати в пункт тестування, в цей час не виконують свою основну роботу. Тут були певні проблеми, певні труднощі, треба було управлінські рішення, треба було нормативні документи приймати, як ці питання вирішувати. Проведення НМТ спрощує, от саме комп'ютерного тестування, спрощує дуже багато ось таких от моментів, як логістичних, так і чисто процедурних. Однак, я прекрасно розумію, що, ну, можливо, ось такий величезний комплекс, 4 предмета, ми побачимо, за підсумками цьогорічного тестування будемо робити висновки трішки опираючись вже на результати. Але, напевно, це складно. Ну, можливо, буде щось тут, якась зміна. Але те, що швидше всього і далі, після перемоги, буде продовжуватися комп'ютерне тестування, то я дуже схиляюсь до цієї думки з огляду на ту інформацію, яка є в середовищі організаторів тестування. І більше того, в нас, коли тільки починалося запроваджуватися зовнішнє оцінювання, вірніше, не відразу, а в 2019 році було розроблено стратегію розвитку освітніх оцінювань. Це такий потужний документ, в якому всі оцінювання, які є в системі загальної середньої освіти, до 30-го року розписано, як вони будуть вдосконалюватися. І там головна лінія – це те, щоб переводити в цифровий формат. Переходити від паперу до цифри, переходити в оцінювання з допомогою комп'ютера, за допомогою спеціальних програм і так далі. В цих питаннях повномасштабне вторгнення, воно тільки пришвидшило. Ми однозначно в системі ЗНО перейшли би колись на комп'ютерні тести. Повномасштабне вторгнення пришвидшило цей перехід. Поставило нас в умови, коли іншого варіанту не було. І тому зараз ми вже настільки навіть і звикли до цієї програми, і скажу вам більше того, що не лише НМТ, але і магістерські вступні випробування, як то ЄВІ, ЄФВВ, є такі випробування для вступу в магістратуру, вони також проходять за комп'ютерною програмою, яка дуже схожа до програми, власне, НМТ. Тобто, а ось магістерські вступи – теж складна тема, і, наприклад, мало хто в ній обізнаний. Чи могли б тут щось пояснити? Я можу сказати, що відповідно до, знову ж таки, того документа, про який ми нещодавно говорили, порядок прийому до закладів вищої освіти, вступ в магістратуру у поточному році вже з величезної кількості спеціальностей відбуватиметься за саме ось такими комп'ютерними комплексними тестами. Це ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування, і ЄВІ, єдиний вступний іспит. ЄВІ іспит в цьому році для всіх. На всі спеціальності вступники повинні скласти ЄВІ. Це іспит комплексний, в ньому є два блоки. Блок іноземна мова. На вибір вступника під час реєстрації обирає собі кожен вступник або англійську, або німецьку, або іспанську, або французьку мову. І другий блок – це блок ТЗНК – тест загальних навчальних компетентностей. В цей тест входять компетентності, які демонструють вміння логічного мислення, критичного, аналітичного мислення. Не скажу, що це прості тести. Це тести непрості. Але здобувач повної вищої освіти на рівні магістратури, це другий цикл вищої освіти, ну, очевидно, що він повинен мати сформоване і критичне, і логічне, і аналітичне мислення. Ну, а знання іноземної мови для вступників магістратури вже з давніх давен вступним іспитом була іноземна мова. Тобто з ЄВІ все зрозуміло. Щодо ЄФВВ. Єдине фахове вступне випробування складають вступники на спеціальності з 9 на галузей. 9 галузей – це дуже багато спеціальностей. Я навіть не скажу вам ту загальну кількість спеціальностей, але я виписала собі. Це такі галузі, як журналістика, соціальні поведінкові науки, управління, публічне управління, право, міжнародні відносини, педагогіка, інформаційні технології, сфера обслуговування. Тобто це галузь, а в ній в неї включено спеціальності. Так от вступ на спеціальності ось цих 9 галузей, які я озвучила, буде проходити не тільки за ЄВІ, а ще і за ЄФВВ, єдиним фаховим вступним випробуванням. Воно предметне. Для кожної галузі своє вступне випробування. Наприклад, економісти і юристи складають різні вступні випробування. В той же час тут є журналісти. Журналісти можуть обирати.
Публічне управління також можуть обирати собі. Може, вони хочуть справа здавати юридичне ЄФВВ, може, хочуть здавати політологічне ЄФВВ, може, хочуть ще якісь інші ЄФВВ складати. Тобто, є три галузі, які не мають чітко визначеного предметного тесту єдиного фахового вступного випробування. Можуть обирати. Всі решта йдуть відповідно до своєї спеціальності. Складання цих двох вступних випробувань також відбувається в комп'ютерному форматі. Як я вже казала, за програмою, яка дуже близька за своїм, за інтерфейсом, за іншими проявами до програми НМТ. Програма зручна, програма легка, тривалість тестування, я зараз вам не можу сказати так на скидку, але десь в межах ЄВІ триває до 2 годин чи 2 години, а ЄФВВ вже там буде трошки більше, до 180 хвилин. Все це, знову ж таки, вся ця інформація є, вона абсолютно доступна. На сайті УЦОЯО ця інформація є в приймальних комісіях закладів вищої освіти. Тому що, якщо вступ на НМТ, для складання НМТ, це через сайт Українського центру оцінювання якості освіти або через реєстраційні пункти відбувається, то реєстрація для вступу на ЄФВВ відбувається в приймальних комісіях університетів. І я хочу наголосити. Кожен університет. Так. Я хочу наголосити нашим бакалаврам, які закінчують бакалаврат в цьому році, або давно вже закінчили бакалаврат і хочуть стати магістрами, їм треба для реєстрації звернутися до університетів. Реєстрація відбуватиметься в травні, з 7 по 29 травня. Тоді давайте повернемось до НМТ. Давайте. Могли б отакий зробити алгоритм дії для абітурієнтів, з моменту до моменту вступу. Якщо ці потенційні абітурієнти ще не зареєстровані, то, звичайно, першим кроком цього алгоритму має бути реєстрація. Ще раз наголошую, реєстрація – справа добровільна. Тобто реєструватися на НМТ треба не всім, хто закінчує школу і здобуває повну загальну середню освіту, а тим, хто хоче вступати до університетів. Чи в поточному році, чи, можливо, захоче в наступному році. Я не можу гарантувати, що цьогорічний тест, результати будуть діяти в наступному році. Але для вступників 24-го року можна при вступі подавати результати 24-го, 23-го, 22-го і навіть ЗНО 21-го року. Тобто, як ми бачимо, що такі результати ось цих вступних випробувань, вони не однорічні, вони тривають впродовж певного періоду часу. Отже, перший крок – це реєстрація. Зразу хочу наголосити для тих, хто ще не зареєструвався. Для успішної реєстрації необхідно мати, зрозуміло, документ, який посвідчує особу. Обов'язково картку платника податків, те, що ми називаємо ідентифікаційний код. Якщо учасник не має кода, бо відмовився від його отримання, ми знаємо, що в нас в країні може громадянин України відмовитись від отримання такого коду облікової картки платника податків, то тоді має бути обов'язково документ або фіксація у паспорті, або якийсь інший документ, що цей громадянин відмовився і тому не отримав код. Далі наступним документом, який треба обов'язково мати для реєстрації, це документ, який посвідчує освітній рівень. Для тих, хто вже має завершену повну загальну середню освіту, випускники минулих років, в них атестат або свідоцтво. Для тих, хто ще навчається, довідка із закладу освіти. Довідки мають чітко визначену форму. Ми надсилали нашим відповідальним за ЗНО і відповідальним за ЗНО в заклади освіти, ми надсилали форму довідки, то, я думаю, з цим проблеми нема. Звернутися в заклад освіти і отримати довідку зі свого закладу, що в поточному році я точно здобуду повну загальну середню освіту, може будь-хто, хто навчається. І якщо це учасник з особливими потребами, то треба надати довідку медичну про необхідність створення особливих умов. Ось такі папери мати, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти або прийти до нас у реєстраційний пункт, пройти реєстрацію, в ході якої створити свій персональний кабінет, кодом доступу до якого, до речі, і є ідентифікаційний код і номер паспорта. Тобто, чому дуже важливо ці документи такі мати. А далі очікувати вже в персональному кабінеті 8 травня, коли буде запрошення на тестування. В період між 14 травня і 25 червня
це період проведення основної сесії, прийти в пункт тестування і скласти тест. Прийти в пункт тестування, головне тут хочу наголосити, прийти правильний, в правильний пункт тестування, а тому треба дуже пильно прочитати запрошення, і я би навіть рекомендувала нашим учасникам до дня тестування знайти дорогу до того пункту, знайти, де він знаходиться, бо ми кожного року стикаємося з тим, що ну от буквально вже остання секунда і добігає ще хтось. Або ну, якщо ще добігає на останніх секундах, коли ще не закрився пункт тестування, то це півбіди. Так, просто людина тоді от в такому дуже збудженому, щойно вскочив, так би мовити, сів на робоче місце стані, буде працювати. Але гірше, коли ми вже закрили пункт і добігає учасник. Ми не будемо пускати, ми не пускаємо під час ЗНО тих, хто спізнюється, навіть з дуже поважних причин. Поважна причина спізнення в пункт тестування дає підстави для участі в додатковій сесії. Але є чітко визначено, в якій годині закриватиметься пункт тестування. Очевидно, в цьому році це буде 10-та година. І значить, пізніше ми не пустимо жодного учасника, навіть з дуже поважними причинами спізнення. Далі. Уважно вислухати організаційний момент. Далі нашому учаснику алгоритм розказує. Гарно відпрацювати, виконати максимально всі завдання, які пропонує програма, і все, йти додому відпочивати і очікувати результатів. Знову ж таки, як ми з вами говорили, можна перевести за шкалою, за таблицею переведення балів, можна перевести свої бали у 100-200 бальну шкалу, але все ж дочекатися офіційних результатів на свою персональну сторінку. А далі вже йти в приймальну комісію, створювати електронний кабінет і далі слухати пильно консультантів з приймальних комісій університетів. Дякую вам за вичерпну відповідь. Ми бажаємо студентам успіху, майбутнім студентам. У студії була Алла Корнейко, яка розповіла більш детально про цьогорічні нововведення в НМТ, про збільшення тривалості часу, про збільшення кількості предметів, які будуть складати цьогорічно абітурієнти. В студії працювала Софія Мартинюк у програмі «Актуально». До зустрічі та бережіть себе!